цьому році місцеві вибори відбулись відразу з декількома нововведеннями. Через високий рівень захворюваності в регіоні на виборчих дільницях діяли карантинні обмеження. На вході виборцям міряли температуру, а в приміщення одночасно не пускали більше 12 людей. Для виборців з ознаками захворювання передбачили окремі кабінки. Друге нововведення – бюлетені. Їх було 4. Один давав змогу проголосувати за міського голову, другий – за новий склад Миколаївської обласної ради, третій – за кандидатів на пост депутатів міської ради і четвертий – за депутатів районної ради. На посаду міського голови претендували 6 кандидатів – Юрій Гранатуров від партії «За майбутнє», Тетяна Домбровська від «Слуги народу», Владислав Чайка від опозиційної платформи «За життя», Олександр Садиков від партії «Миколаївці», Олександр Сінкевич від пропозиції та Микола Круглов від «Нашого краю». За результатами голосування Олександр Сінкевич та Владислав Чайка пройшли до другого туру виборів, який відбувся 22 листопада. Явка, як і в першому турі, була низькою – 28,4%. 25 листопада Миколаївська міська територіальна виборча комісія оголосила результати виборів мера, згідно з якими переможцем став Олександр Сінкевич, набравши 54 411 голосів, що становить 59,74%. Його опонент Владислав Чайка набрав 35 416 голосів, що становить 40,26%. Десятого грудня відбулася перша сесія новообраної міської ради 8-го скликання. Склад міськради становить 54 депутати. Війшло 6 політичних партій – «За майбутнє», «Пропозиція», «Наш край», «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя» та «Партія Шарія». За гендерною складовою до ради увійшли 19 жінок та 35 чоловіків. Новообраний депутат від партії «Пропозиція» Максим Коваленко говорить, став депутатом, щоб впливати на ситуацію у місті. Я вважаю, що депутат – це міст між виборцями і виконавчою владою. Виборець наш і люди, які голосували за нас, вони дають нам доручення. Ми повинні це все виконувати, тому що ми маємо вплив і на міського голову, і на виконавчу владу в цілому. Депутат від партії «Європейська солідарність» Станіслав Мартиросов розповів про свої завдання на посаді депутата. У мене є своє бачення розвитку Миколаїв. І тому, що одне з моїх завдань на посаді, як представник Європейської солідарності, що Миколаїв має залишатися українським містом в складі України. Поділився своїм баченням депутатської діяльності і Раміль Агабеков, депутат від «Слуги народу». Депутат може змінити все найкраще, депутат може, наприклад, як я кажу, що спорт та молодь повинна розвиватися. Тому я прикладу всі зусилля для того, щоб спорт та молодь розвивалися в нашому районі та в нашому місті в цілому. Оновився склад депутатів і в обласній раді. Всього тут 64 депутати, з них 44 новообрані. За гендерною складовою в раді 19 жінок та 45 чоловіків. Серед новообраних депутатів – підприємець Руслан Нерода. Балотувався від політичної партії «За майбутнє». Чоловік з 2015 по 2020 рік був депутатом Миколаївської районної ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Займався питанням децентралізації та розвитком громад. У новому скликанні продовжуватиме лобіювати дані питання. Тому і перейшли на рівень вище, щоб цьому сприяти і щоб децентралізація громад не загальмувала, як вона гальмує зараз. Тобто це одне з основних направлень, і друге – це я як аграрій підтримую аграрну отрасль Миколаївської області. Думав, що прийду в обласну раду, буде рівень дискусії трохи спокійніший, ніж в районній раді, але бачу, що, мабуть, що буде гарячіше і складніше працювати, бо кожен депутат тут має свою особисту думку. Покращити медичну допомогу та менеджмент адміністрування планує новообрана депутатка від партії «Наш край» Світлана Федорова. На мою думку, перш за все, він повинен бути чесним з самим собою, чесним перед виборцями. Все інше – емоції, десь якісь непорозуміння, десь які... але от така чесність і відвертість, вона буде задавати тон всім іншим якостям, на мій погляд. Піти в депутати Аллу Ряжських спонукало 4 роки громадської діяльності. Вважає відповідальність – головний критерій депутата. Це робота, це працездатність, це присутність на робочому місці, це поламані очі, бо ти вивчаєш оцю громадну купу документів. Таке інше. Відповідальність.
Під час першої сесії восьмого скликання Миколаївської обласної ради депутати обрали голову. Нею стала представниця «Слуги народу» Ганна Замазієва. Головним у своїй діяльності вважає командну роботу. Це дуже цікаво, оскільки дуже нагальних важливих питань. І всі хочуть це вирішити на користь громади. І для цього потрібно порозуміння, і щоб всі політичні сили, кожен депутат вклав в це рішення і в результат свою якусь там і думку. Підсумки політичного року проаналізував політолог Андрій Зінченко. Розповів про продуктивність роботи депутатів Миколаївської міської ради сьомого скликання. Я б сказав, що інституціональність цього органу була витримана. Між тим, ефективність його роботи протягом скликання могла бути трохи кращою. Ми бачили дуже цікаві починання, наприклад, питання, пов'язані з термомодернізацією, енергоефективністю. Тобто, як вони у кінцевому вигляді дійшли до населення, то питання, мабуть, десь дискусійне, але сам факт того, що вони з'явилися, що вони дійшли до суспільного обговорення, до фактичного бюджетного процесу, це дуже важливо. З іншого боку, якщо дати такі, скажімо так, знакові події, як, наприклад, реконструкція Соборної площі наша, вона визивала дуже велику дискусійність. Проаналізував політолог і роботу депутатів обласної ради. Обласна рада – це питання, яке, на жаль, на мою думку, менше, скажімо так, привертає уваги городян. Між тим, якщо подивитися на результати роботи цього скликання по області, то ми подивимося, що дійсно вона була також дискусійною. Ми бачили склад у раді тих політичних сил, які частково не пройшли. Знов були оновлені такі ж депутати. Ми бачили дуже величезну кількість конфліктів та скандалів. З моєї точки зору, сам факт наявності цих скандалів, він негативний. Між тим, той факт, що вони стали фактично достоянням громадськості, то це позитивний шлях. Чому? Тому що громадськість мала нагоду дати оцінку тим процесам, які відбуваються. Світлана Кльосова, Ніна Булах, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.